Напередодні 1 вересня, а точніше з 20 серпня, інспектори патрульної поліції долучились до всеукраїнської акції «Увага, діти на дорозі». Впродовж останніх 2 тижнів поліцейські проводять профілактичну роботу серед школярів на предмет вивчення навиків безпеки дорожнього руху та поводження дітей на дорозі. У першу чергу було звернуто увагу на 1 вересня, на перший дзвоник. Практично у всіх школах міста Ужгорода і Мукачева були задіяні працівники патрульної поліції щодо проведення першого уроку, а також забезпечення безпеки дорожнього руху під час прибуття до школи, організація дорожнього руху біля території шкіл. До навчального року працівниками патрульної поліції було проведено обстеження вулично-шляхової мережі до під'їздів, до шкіл і навчальних закладів. По виявленим доникам видано 3 вимоги і приписи, а також направлено 3 інформації в органи місцевої влади щодо забезпечення безпеки дорожнього руху та навчальних закладів. Паралельно з цим патрульні поліцейські проводять відпрацювання так званого плану «Мігрант». Його суть полягає в першу чергу у виявленні на підвідомчій території осіб, які нелегально перебувають на території країни та намагаються незаконно перетнути державний кордон. Увага поліції була спрямована на виявлення осіб, які порушують антиміграційне законодавство, Тобто вони, хто такі мігранти? Да? Це люди, які намагаються або транзитом через територію України потрапити, наразі в Закарпатті, да? 4 кордони, як ми знаємо, є. Тобто дуже більш таке, скажімо, вразлива територія. Тобто намагаються потрапити через ці 4 кордони до країн Євросоюзу, або люди, які нелегально прибули до України, або люди, які прибули, наприклад, до України як туристи, да? Але десь, скажімо, влаштувались на роботу, наприклад, не маючи відповідних дозволів. Як розповідає керівництво патрульної поліції, план «Мігранти» вже приніс суттєвий результат. Зокрема, минулого місяця, проводячи патрулювання, поліцейськими було виявлено 7 нелегальних мігрантів, які мали намір незаконно перетнути державний кордон. А саме 4 осіб на узбіччі траси Київ-Чоп та ще 3 в автомобілі, який порушив правила дорожнього руху. Вони, деякі з них володіли англійською мовою. Спілкувавшись, було встановлено, що ці громадяни прибули нелегально, вони прибули як туристи, легально прибули до міста Одеса. Далі їх зустріли громадяни України, взяли з них певні кошти і перенаправили до міста Київ. З міста Київ їх перенаправили на Закарпаття вже автомобільним транспортом. І після того, виходить, як першу групу ми затримали, другу групу вони просто ці люди, наші, скажімо, співвітчизники, вони цих індусів просто вигнали, там, да, висадили їх на дорозі і сказали, йдіть куди хочете. Всіх виявлених іноземців патрульні передали міграційній службі. Що ж стосується можливих організаторів незаконної переправи через державний кордон, то їм загрожує кримінальне покарання за статтею 322 Кримінального кодексу, а саме організація та незаконне перенаправлення осіб через державний кордон України, або ж керівництво такими діями. Також в рамках плану «Мігрант» патрульними поліцейськими було вже складено 134 адміністративні протоколи на водіїв-іноземців щодо порушень правил дорожнього руху.